Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, не наче в Бога, уже прикликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так прив'язно молилось. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубе, і те помарніло, подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі плоскні вбирала. Почула, що я плачу, прийшла, привітала, сльози утирала і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.